Я Діма, Дмитро, це моя дружина Дарина, а це наш син Адам. What a beautiful young family. Яка у вас прекрасна молода родина. I hear that you're a very hard worker and over 5 years you built your home, garage and everything. That is very laudable. Так, цей будинок залишився від мами, мама, так сказать, вона старалася своїми силами щось відбудувати, на й не вийшло, вона залишила, так сказать, все на мене. Будинок мені дістався від, скажімо так, від мами. Мама сказала, роби з ним, що хочеш. В неї не було настрою відбудовувати це. Це в нас була наче така прихожа і, скажімо так, котельна. Це була наша жінка і кімната, тому що ми тут уже жили давно. Що сказати, вона була велика, тут була велика класна кімната. Я дізнався, мені знайомий, мій написав, він тут живе поруч, неподалеку. Коли він ще був тут, він казав, що вже ситуація була печальна, бо вже постійні були прильоти, він був тут десь до 10 березня. Він каже, на момент, коли він приїжджав, був тільки один приліт, це десь там в садок. Але казали, що вже ну, хату труснуло, вже шифер почав лопатися, і плюс погода. Ну, ще прильота сюди, в цю кімнату не було. Просто був десь приліт в садку. А потім, уже десь, як каже, на 13 березня, йому також його знайомий просто переслав фотографії, що було вже з будинком, ну, повністю двор. Ну, ми тобі ж приїхали сюди, ми десь на початку квітня вже і своїми очима побачили, що тут було. Перше приїхав я, ну, як я бачив фотографії, вже плюс-мінус було таке осознання, що ну, не було, не знали, що ми робити, не знали, коли це все кончиться. Ми були раді, що просто ми живі, виїхали, і все було добре. Тим паче, коли ми виїхали з окупації, буквально ну, на другий день ми пішли до лікаря, дізналися, що вагітні, тому були лише думки, як його далі існувати. Аби воно все просто було, так. Да. Я працюю торговим представником в компанії «Хрещатик». Вона ж «Хладопром» в Києві, працюю щодня, ну, можна сказати, без вихідних, неділя один вихідний, щоранку з 6 ранку я виїжджаю на роботу, приїжджаю приблизно 6-8 вечора. Зараз проживаємо тут неподалеку нашого села, в СМТ Бородянка, ми знімаємо квартиру. Ну, напевно, що оренда квартири і плата комунальних услуг – це найтяжче, що зараз є. Ми навіть не уявляли, що ну, так може бути просто. Ми в шоці, що є такі люди, які ну, не залишають нас зараз в такому становищі і допомагають нам. Тут просто ну, немає слів, нема просто дійсно підібрати тих слів подяки, які хочеться вам, так сказати, виразити. До побачення! Бай-бай! Героям слава!